Річниця удару по будівлі обласної ради Миколаївщини. 2 роки тому російська ракета забрала життя 37 людей. На сьогодні це найкривавіша атака по цивільному об'єкту в регіоні. Рятувальна операція тривала 5 днів. Третина 9-поверхівки зруйнована, решта в аварійному стані. Яким той день згадують містяни, розкаже Марина Михайловська. Страшний вибух 2 роки тому пані Тетяна згадує з жахом. Тривога навіть не встигла спрацювати. В квартирі якийсь туман. Я виходжу сюди, а на балконі просто молоко. Просто молоко. Виходжу в коридор загальний, молоко. Всі двері розчахнуті, скло валяється всюди. І оце ж вікна всі тоді полетіли. Страшне. Будинок жінки за 150 метрів від будівлі Миколаївської облради. Як виявилося, саме туди і цілила армія РФ. Колись на цьому місці проводилися урочисті заходи, фотографувалися молодята, у фонтані бавилися діти. Зараз же площа біля облдержадміністрації є мовчазним нагадуванням того, якою може бути братська російська любов. Вівторок, 8:45. Працівники сходяться до адміністрації. Ракета влучила в ліве крило будівлі. Весь проліт з 9-го по 1-й поверх обвалився. Де краще не заходити, бо там звисають конструкції, які можуть в будь-який момент обвалитися. Анатолій був в числі тих рятувальників, які на виклик приїхали одним із перших. Через це вікно проводили евакуацію пострадавшого, так як всі інші виходи і входи були заблоковані завалами. Поранених було багато, ще більше наляканих. Люди перебували в тому числі і на горішніх поверхах. Спуститися було неможливо. І водночас задня частина будівлі палала. Була дуже велика загроза обвалу, тому більшість працювали ми вручну, виносили всі ці обломки назовні, руками також по цепочці передавали назовні. Так, мене це дуже вразило, що всі служби працювали разом, всі один одному допомагали, навіть і технікою, і зв'язком. Рятувальники, медики, військові, комунальні служби працюють як єдиний механізм. Зупинятись не можна було. З-під завалів сподіваються дістати живих. Роботи на місці ракетного удару тривали 5 днів. Оксаночка Гавриш, я з нею працювала ще в обласній раді, а потім в адміністрації вона працювала у відділі зовнішніх зносин. Бучковська Анжеліка, красунечка. А Капуста Зульфія Мукадасівна, вона очолювала найсерйозніший відділ, відділ економіки. 29 березня 2022 року армія РФ вбила 37 людей. Працівників Миколаївської обладміністрації, облради, господарського суду, комунальних підприємств та людей, які охороняли будівлю. Марина Михайловська, Павло Ткаченко. Новини. Телеканал «Інтер». Марафон. Єдині новини.